Позачергове зібрання міських депутатів в обласному центрі зустріли кілька десятків громадських активістів. Кажуть, прийшли, аби підтримати блокадників, які на сході України намагаються розірвати торговельно-економічні зв'язки між мирною частиною України та Донбасом. Я з душою і серцем за блокаду, не пропускати жодної грузу, жодної копійки, щоб не йшло звідти сюди і звідти назад. Не можна, які на крові людей погибають наші хлопці, і торгувати з тими з Донбасом і заробляти на цьому гроші. У сесійній залі кворум 39 із 42 депутатів. На порядку денному одне питання – ухвалення звернення із конкретними вимогами. Негайно закрити усі кримінальні справи щодо учасників блокади. Відправити відставку Авакова з Аброськіним. Третє питання – припинити будь-які стосунки з окупованими територіями, припинити торгівлю російськими товарами. Заборонити торгівлю товарами російського виробництва в Україні, позбавити банки Російської Федерації ліцензії та права працювати на території України, заблокувати російські платіжні системи, взяти під контроль держави Україна стратегічні об'єкти, які перебувають в руках російського капіталу, націоналізувати стратегічні підприємства, які забезпечують життєдіяльність країни та регіонів і контролюються російським капіталом. У результаті депутати Хмельницького висловилися за закриття кримінальних справ проти блокадників на Сході, за припинення будь-яких стосунків із так званими ОРДЛО. А ще серед вимог – змінити визначення АТО на визначення «війна». Та зрештою оголосити Донбас тимчасово окупованою територією. Такі самі вимоги підтримали і депутати обласної ради, а також присутні учасники бойових дій та волонтери. Після Іловайська вже тоді було зрозуміло, що там російські війська. Якщо російські війська є на території, значить, тоді вже треба було б об'являти військовий стан на тих територіях. І вони окуповані. А з окупантами вести торгівлю, в кілометрі стріляють, через кілометр железна дорога і везуть. Якби тільки, от як влада каже, що уголь. Там не тільки уголь возять. Возять кругляк, возять кирпич. Звідси туди, не звідти, а туди везуть. На сьогоднішній день знову пролилася кров. Була революція гідності. Зараз у нас в країні війна, а не так зване АТО. На їхньому місці можу бути я, може бути будь-хто інший. І при тому волонтерів блокують, не пускають. Є багато питань, що це все відбувається, до чого ми дійшли. Значить, ми армію взуваємо, вдягаємо, годуємо. І після того отаке відношення. Свої пропозиції та вимоги на сесії обласної ради висловили представники всіх політичних фракцій, а потім пішли на перерву, аби узгодити остаточний текст звернення. У цей час депутати фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» разом із кількома десятками молодиків взялися трощити турнікет на вході у будинку рад. Працює слідчо-оперативна група, де надана правова оцінка тому, що відбулося в приміщенні обласної державної адміністрації. У результаті замість 20 хвилин обласні обранці радилися більше години, проте звернення таки ухвалили. Звільнити затриманих учасників блокади торгівлі з окупованими територіями Донбасу з-під варти. Закрити кримінальні провадження щодо них та припинити переслідування учасників блокади. Відправити у відставку заступника голови Національної поліції України В'ячеслава Амброськіна, міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Створити тимчасову депутатську комісію у Верховній Раді України для розслідування даного інциденту та притягнення винних осіб до відповідальності. Припинити будь-які економічні стосунки з ОРДО як злочинним терористичним угрупуванням, ухваливши закон про тимчасово окуповану територію України. Позбавити банки Російської Федерації ліцензії та права працювати на території України. Заблокувати російські платіжні системи. Визнати АТО війною, яка ведеться проти України, країною-агресором Російської Федерації. За 46 рішення прийнято одноголосно. Анна Михайловська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.